Іранська ракета також, ймовірно, могла упасти в районі штаб-квартири Мосаду. А Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, заявив про велику помилку зі сторони Ірану. Одна з ракет, які випустив Іран увечері 1 жовтня, ймовірно, упала менш ніж за кілометр від штаб-квартири розвідувальної служби Ізраїлю Мосад на околиці Тель-Авіва. Про це інформує CNN, проаналізувавши відео в соцмережах. Іран атакував Ізраїль більш як 180 ракетами. Іран знову атакував Ізраїль сотнями ракет. Ця атака провалилася. Вона була зірвана завдяки системі ППО Ізраїлю, яка є найпередовішою у світі. Я також дякую Сполученим Штатам за підтримку наших оборонних зусиль. Іран зробив велику помилку сьогодні ввечері, і він заплатить за це. Іранський режим не розуміє нашої рішучості захищати себе і нашої рішучості помститися нашим ворогам. Ми дотримуватимемося правила: хто атакує нас, ми атакуємо його. Все логічно відповідає законам війни. Сполучені Штати реагують і кажуть, це ескалація з боку Ірану. Сполучені Штати допомогли Ізраїлю відбити масовані ракетні удари. Про це на брифінгу у Білому домі повідомив радник з Нацбезпеки США Джейк Саліван. Це ж треба, тут він ескалації не боїться. Навпаки, каже, що Іран ескалує. За попередніми оцінками, які озвучив посадовець, Іран запустив майже 200 балістичних ракет по цілях в Ізраїлі. На момент його заяви не було інформації про жодного загиблого тоді, та жоден стратегічний об'єкт не постраждав. Наслідок обстрілу, але ситуація змінювалася. Що ж, сказав Джейк Саліван про масовану атаку зі сторони Ірану, давайте почуємо. Ця атака, здається, зазнала поразки та була неефективна. Це було перш за все результатом професіоналізму Цахалу, але не меншою мірою завдяки кваліфікованій роботі американських військових і ретельному спільному плануванню в очікуванні атаки. Для відбиття ударів США тісно працювали з армією оборони Ізраїлю і навіть залучили морські есмінці, випустивши близько десятка перехоплювачів, щоб збивати ракети, які запустив Іран. Ця атака є значною ескалацією з боку Ірану. Ми попереджаємо про те, що наслідки будуть. В Пентагоні закликали Іран припинити будь-які подальші воєнні дії. Кажуть, не можна. Речник відомства Пет Райдер повідомив, що під час телефонної розмови своїм ізраїльським візаві Йовом Галантом міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив непохитну прихильність Сполучених Штатів щодо захисту і підтримки Ізраїлю і підкреслив сильні позиції американських сил на Близькому Сході та запевнив у готовності захищати Ізраїль перед обличчям загроз з боку Ірану та підтримуваних Іраном проксі терористичних організацій. Це Хезбола, це Хамас і не тільки. У Державному департаменті США також наголосили на неухильній підтримці Ізраїлю. І там спростовують заяви Ірану, що США нібито попередили про атаку, називаючи це абсолютною неправдою. Речник Держдепу США Меттью Міллер зауважив, що хоча дії Ізраїлю не спонукають до миру в регіоні, але атака Ірану, яка відбулася напередодні, була спрямована на захист їхніх терористичних груп. Наша підтримка безпеки Ізраїлю є залізною. Ми продовжимо підтримувати народ Ізраїлю в цей критичний момент. Безумовно, ізраїльтяни зробили кроки, які розширили цей конфлікт. Але якщо подивитись уважніше на їхні дії, то вони притягували до відповідальності терористів, які нападали на ізраїльських цивільних. Водночас, якщо подивитись на дії Ірану сьогодні, і ми вже деякий час попереджали про загрозу, яку становить Іран, який озброює та фінансує терористичні групи на Близькому Сході, то сьогоднішня атака продемонструвала небезпеку цих дій. Ви побачили, як Іран атакував іншу державу, щоб захистити терористичні групи, які він створив, організував і які він контролює. Отже, в цьому полягає різниця між діями, які ми бачили. Також у Держдепі повідомили, що Джо Байден і Камала Харріс провели зустріч із цілою командою посадовців з питань національної безпеки на тлі ракетної атаки Ірану на Ізраїль. На тлі масованого обстрілу Ізраїлю в районі Тель-Авіва-Яффа відбулася терористична атака, про яку я вже згадував, внаслідок якої загинули 6 чи то навіть 8 мирних жителів. Крім цього, повідомляли, до речі, про одного загиблого палестинця на західному березі річки Йордан. Білий дім висловив співчуття родинам загиблих. У вівторок, 1 жовтня, пізно ввечері, за місцем часом Іран завдав ракет ударів по Ізраїлю. Вранці цього ж дня ізраїльські війська повідомили, що почали обмежену наземну операцію в Лівані поблизу ізраїльського кордону. Оглядачі попереджали, що ці події загрожують територіальному розширенню конфлікту. Але з цього є питання, будемо пізніше розбиратися, чи вистачить в Ірана потуги, чи захоче Іран, який на загал за цим всім стоїть і керує, ризикувати своєю співпрацею зі Штатами і не тільки, повністю відвертатися від цивілізованого світу. Тож є маленький відсоток того, що Іран насправді піде на масштабування конфлікту, бо і гроші треба не лише. Іран же заявив, що його останній напад був буцімто актом самооборони.
відповідь на агресивні дії Ізраїлю проти його союзників, включно з вбивством лідера Хезболи Хасана Насрали. Десь оце ми про самооборону з вами вже чули. Та Путін теж постійно 11-й рік від нас і від всього НАТО обороняється. ЄС тим часом також засудив напад Ірану на Ізраїль, а не навпаки, і закликає до негайного припинення вогню. Очільник дипломатів Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що Євросоюз засуджує напад Ірану на Ізраїль та закликає до того, що вогонь на Близькому Сході повинен бути припинений. Про це Борель написав у соцмережі X. Він відзначив, що ЄС найрішучішим чином засуджує напад Ірану на Ізраїль. Небезпечний цикл нападів і відплати ризикує вийти з-під контролю. Необхідне негайне припинення вогню в усьому регіоні, наголосив Борель. ЄС залишається повністю відданим своєму внеску у запобігання регіональній війні, додав він. 1 жовтня Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю, і ізраїльські військові кажуть, що за різними оцінками було випущено від 180 до 220 ракет, більшість яких були перехоплені. На окупованому західному березі річки Йордан під час обстрілу загинув один палестинець, а також постраждали школа в центральній частині Ізраїлю і ресторан в Тель-Авіві. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньяху назвав атаку великою помилкою і пообіцяв, що Іран заплатить за неї. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер засудив ракетну атаку Ірану і назвав це спробою іранського режиму завдати шкоди невинним ізраїльтянам і ескалацію небезпечної ситуації на Близькому Сході, повідомляє CNN. Аналена Бербок, очільниця МЗС Німеччини, також засудила напад Ірану на Ізраїль. Ми рішуче застерегли Іран від цієї небезпечної ескалації. Іран повинен негайно припинити напад. Він веде регіон далі в прірву, заявила Бербок. Прем'єр-міністр Франції Мішель Барньє також назвав атаку Ірану на Ізраїль надзвичайно серйозною ситуацією на Близькому Сході. Ну і Жозеп Борель, як ми вже з вами чули, засудив також цю атаку і закликав припинити відповідь і дії у відповідь і зауважив, що ситуація зараз перебуває в стадії, в такій, в якій ризикує вийти з-під контролю. Втім, ЄС готовий також зробити свій внесок у запобігання регіональній війні.